Цей харизматичний і талановитий співак вже відомий у всій Європі завдяки Євробаченню 2018. Однак ми досі не чули його у Львові, чи не так? Тож він вирішив заповнити цю прогалину і вже мчить тішити нас своєю харизмою і творчістю. До нового шоу від енергійного Меловін. Він чекатиме на вас 15 червня о 20-й годині на концертній арені танічному клубі «Малевич».